64 нові амбулаторії у Дніпрі та Кривому Розі. Саме стільки планують відкрити до кінця цього року. Спільний проєкт Дніпропетровської облдержадміністрації та Світового банку триває на території області кілька років. Амбулаторії добудовують, а обладнання для них вже прийшло до лікарень. Лише 8 лютого сімейні лікарі по всій Дніпропетровщині отримали інструментарій на 40 мільйонів гривень. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 відкриють 3 амбулаторії. До роботи в них вже залучають молодих спеціалістів. 15 лікарів відтепер мають портативні електронні прилади для виявлення жовтяниці, вимірювання серцебиття дитини в утробі, для визначення глюкози в крові та внутрішньоокового тиску. Ще 27 спеціалістів отримали нові сумки для домашніх відвідувань пацієнтів із наборами для діагностики і надання першої допомоги. Сейчас мы получили 12-канальные электрокардиографы, которые могут передавать информацию, кардиограммы на вышестоящий уровень медицинской помощи. Это мобильный аппарат, он по GSM-каналам передается информация и в определенный центр, с которым у нас заключен договор. И мы оттуда получаем выставки по электронной почте. По проекту Мирового банка, кроме амбулаторий, мы еще делаем 3 больницы интенсивной помощи. Они будут обеспечиваться совершенно другим оборудованием. Одна больница в городе Павлоград, одна больница в городе Кривой Рог и одна больница в городе Днепр.